Ремонт доріг триває на ділянці вулиць Залізнична Левандівська. Вже влаштували перший шар асфальту. Також тут замінили всі інженерні мережі. Наступний етап робіт з облаштування квазі. Кільця передбачає встановлення бордюрів, влаштування другого шару дорожнього покриття. Відкрите для проїзду кільце на Шевченка. Планують у червні, а повністю завершити саме цю ділянку. Мають до кінця серпня.